его нахуй. Да, да, да. А, вот осколок такой. Вон моя хата. Там качки, гуси. А це ваша хата? Так. Вон, так. Да. Ага. Ні окон. Ні дверей. Ні, двері. Є двері. А там нема ні дверей, ні хрена. Все, бабуля, давайте. Тікайте, туйте звідси. Лети. О. Ага, я його бачу. Тікай, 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 я хай підпочу вниз і я зараз. Ой, є!